Квітень для людства – космічний місяць. Він традиційно багатий різноманітними подіями та заходами, які пов'язані з космічною діяльністю мешканців Землі. Справжньою перлиною низці таких заходів є всеукраїнська конференція-конкурс науково-дослідних робіт школярів «Зоряний шлях». Незважаючи на те, що зараз дуже скрутні часи, конференція відбудеться у квітучому травні в онлайн-форматі. До участі в конференції запрошуються здобувачі освіти 6-11 класів шкільних та позашкільних закладів України, зокрема, учні заочної аерокосмічної школи НЦАОМ імені Макарова, Всесвіт, Малої академії наук, УМАКО Сузір'я, центрів науково-технічної творчості та інших закладів. Знайти дітей, які захоплюються вивченням космосу, досліджують космічні явища, схильні до технічної творчості. Для цього і було започатковано конференцію «Зоряний шлях». На самій конференції найцікавіше було послухати інших, які також досліджували важливі і цікаві, і складні проекти, і учні, які навчаються поруч з тобою, в різних школах, представляють настільки глибокі знання, і їх, напевно, дуже велика роль, як і для мене, була саме вчителів цієї школи і самого центру, які змогли нас на це надихнути. Сьогодні всеукраїнській конференції конкурсу науково-дослідних робіт школярів «Зоряний шлях» 20 років. За 20 років у конференції «Зоряний шлях» взяли участь понад 3 тисячі школярів із різних областей України. Конференція об'єднала та об'єднує тих, хто обрав для себе пріоритетом космічне майбутнє. На мою думку, приймати участь у цій конференції школярам дуже корисно, бо це розвиває більш високий кругогляд у аерокосмічній галузі. Тут хлопці та дівчатки можуть дізнатися, що таке космічні апарати, що таке мрії до справжнього космосу, якими маленькими шажочками до цього йти. Минули роки, а мені все також подобається цей напрямок. Але я вже не школяр, а доцент університету, де приймаю участь у підготовці майбутніх інженерів аерокосмічної галузі. Хочу побажати всім учасникам вірити в себе і в те, що все у вас буде добре. Активно обговорюйте будь-які наукові питання, адже в цьому завжди народжується істина. Головна мета конференції – підтримати зацікавленість учнів до поглибленого вивчення космічного простору, розвинути талант дітей, здійснити обмін знаннями та інформацією з однолітками в галузі астрономії, фізики, природних явищ та екології космосу, технічної творчості, ракетно-космічного моделювання та інше. Наша конференція дає можливість учнівській молоді продемонструвати свої оригінальні науково-дослідні роботи, обмінятися знаннями та досвідом, зустрітися з видатними вченими ракетно-космічної галузі та знайти нових друзів. Найкращі роботи учасників конференції відзначаються дипломами та грамотами. Я вдячна центру за багато наукових робіт, які вони поштовхнули мене зробити і якими я дійсно дуже пишаюся, бо це велика робота, котру не соромно показати навіть зараз. І просто за те, що я тут знайшла дуже багато гарних людей і друзів, і вчителів, до яких з іншого городу просто приїжджаю, щоб поспілкуватися. 20 років – достойний період часу, але зупинятися ми не збираємося. Цей шлях пізнавальний та цікавий. В Україні багато дітей, які захоплюються космосом, небайдужі до технічних новинок та мріють про подорожі до інших планет. Конференція «Зоряний шлях» об'єднала усіх нас у єдину космічну родину. Сподіваємося, що і в майбутньому ви пов'яжете своє життя з розвитком ракетно-космічної галузі країни. Віримо та надіємося, що 20-та всеукраїнська конференція-конкурс науково-дослідних робіт школярів «Зоряний шлях» стане черговим стартом до нових успіхів у навчанні, науковій діяльності та технічній творчості талановитого юнацтва України. Миру та добробуту всім!